Ось так. От тепер всім привіт. Так. Поїхали. Вже не пам'ятаю, що там і як там. Який був останній сейф, ой-ой-ой. Важко. Мабуть, ось. Я бастіл підібрав. Так, мабуть, це він. Ну, поїхали. Так, бастіл Yes. треба. Левелапнути атрибути. Що нам рекомендують? Нам рекомендують це, так. Окей, піде. Так, у нас є Android, тому це ми не будемо їм. 11, окей, security. Це фігня. Так, хілки нема. Stasis, side power. Угу. Так. Що нам рекомендують? Force Shield. Подивимось, що таке Force Shield. Де він? Де він? Ага. Угу. Але це я буду забувати тиснути. Я це не можу. Це вже є. Я тільки можу це. Чи щось з цього. Угу. Окей. Ще level name. Непогано. Окей. Так, ось це інша справа. ХП. ХП. Дуже потрібно. Так, хілки знов немає, але є такий стазіс. Силу спідрану так, мабуть. Вона дуже... Дуже... Ти зрозумів. Привіт, до речі, і дуже прискорює геймплей бігати тут. Я вже зрозумів і згадав, треба дуже багато. Але я полюбляю ще і стазіс. Так, а що нам рекомендують? Ну, я і хотів стазіс. На початок візьму стазіс, бо він рятує. Так, нашого дроїда. Так, піде. Скіли обов'язково. Обов'язково скіли дроїду. Ще левел. Фіци. Так, а що в нас по дроїду? Ага. Що рекомендують? Мастер Гір. Ні, давайте трошки його бафнемо, бо він геть слабенький. Все, давайте подивимось, що ми можемо йому надіти. Ага, в нього і так крутий бластер. Це піде. Це все піде, все гаразд. Бастіла, в тебе твій меч. Partitude. Так, це піде. Ой-ой-ой, а що це таке в нас таке круте?
Мандалоріан мілі-щілд. Я, мабуть, минулого разу повибивав. О, він мілі захист в нього. Який кайф 3 джедай не випускати з контролю. Так, мабуть. В стазісі чи дроїдиків бахати. Так, що я хотів далі? Хто пам'ятає? Так, ніхто не пам'ятає, я хотів подивитися одяг для неї. А, це, мабуть, мені видали, так? А в мене більшого нема. Ну нічого, десь купимо. Це, мабуть, моя робот типу подаванська. А, ну не подаванська, ну. Окей, все. Дівчинка вдягли її. У нас наш. Ага. О, на 2 сили. На 2 стринджі. Сюди. А в неї що? Дексені. Demolition нефі. Давайте теж на стринджу її одягнемо. Все. Yes? Все. Ну, у нас мани малувато буде, але нічого. Так, давайте міркувати. Для початку хотів подивитися, що я навибивав там якісь камені. Атака дамага сюди. Ой, не почитав. Ага, буде chance to special hit problem stun. Десь. Окей. Ну, альтернативи один хрін немає. Так. Ну, сорі. А, ні, у нас ще є такий. Ще один, а тут. Все, її зібрали. Її зібрали трошки. Тут у нас все вкачано. Дивимось. Так, дроїдик. А, сорі, дроїдик, нічого немає. Постривай, давай хоч це. Так, все. Так, все. Перестаємо. Ага, він більш нас йому нічого нас вчити. Now is the time for you to seek wisdom outside the lessons that yet await you are to be found beyond the walls of this academy. You should speak to the council. Now that the first stage of your training is complete, I am certain they would be eager to have you aid us in our struggle against Darth Maul. Я зрозумів тебе. I must congratulate you on your actions. You have saved Johanny and brought her back into the Order, and have given us all great hope for your future success. May the Force be with you as you continue your training. Це вони... The secrets to stopping Malak may be hidden within those ruins. Так, я пам'ятаю, нас направили в якісь руїни дослідити. Так, що сталося? We do not know. That is one of the things you must investigate. Is there anything else you want? If Shen Matali is not returned to his father, it may ignite a savage Нагадаю, feud якийсь, between the Matali and Sandra якась states. сім'я, точніше, якийсь глава сім'ї прийшов. You should ask Master Rook about that, Padawan. He is in charge of Там our якісь relations трабли with the сімейні. Sentinels. Is there anything else you want to know? The Mandalorians have not hurt anyone before now. We thought they would keep their activities down with our presence here, but it seems we were tragically wrong. You may deal with the Mandalorian raiders should you meet them. It might be good training to test your fight. Is there anything else? Bastila will be a great Jedi someday. Це я вже... Bastila was there when Revan was slain. Так, це я вже пам'ятаю. Так. Так, це я вже питав. Все, в нас у цього хлопця... Be sure to bring...
Все, з нами жіночка. Так, що ти мені? Greetings, young Padawan. Have you come seeking knowledge of the past? As chronicler of the Academy here on Dantooine, I find you should ponder the history of Revan. Так, це я теж пам'ятаю. Все. З цими хлопцями в нас нема ніяких справ. Поки я в арморі, я не можу це робити. Так, а з Джухані? I do not know what the council has in store for me, but I will trust in the Ага, все. Нема питань. Так, тут хлопці ще були. Я з ними вже балакав, але. А що в нього за карти? Давайте подивимось. Треба ж кудись гроші діти. Так. Чого так дорого? Чого так дорого в тебе все? Окей, беремо ці. Ой. Yes? Так, і мені треба десь намутити собі робу. Бо я свою робу віддав. Я свою робу віддав в Бастілі. Так. Так, це все лайно прибираємо. Так, 1, 2, 3, 4, 1. А це що таке? Один плюс мин. Поїхали, зіграємо. Так, для розігріву. Подивимося, як воно сьогодні буде якась вдача. Не буде, так? Сьогодні без. Сьогодні без. До кінця. Ні, сьогодні без. А може і ні. Та. Ні, сьогодні без. Так. Ти є, Риван, дякую. Так. До кінця. Воу. Все. Сюди. О. Ага. Ой, що я зробив? А, я виграв. Все гаразд. Сподіваюсь, пощастить. Ні, не пощастить. Окей. Ще раз. До кінця. F. Окей, next.
Нібито на корову граємо. Та все. Ну окей. Лузнув до біса. Йдемо далі. Мені... Так, тут постривати чого. Все. Тут більш нічого я не бачу. Побігли за неї. Так. Зараз подивимось, які в нас там квестики залишились. Так, я пам'ятаю, сандал. Угу, заїдемо до них. Ага, рейдери. Треба всіх знайти. Дроїда ми знайшли. Інвестигейтор. Все. Все зрозуміло. Yes. Так, в них немає, да? Hello. I'm afraid I'm not very good. How may I? Так, ми з ними балакали, нічого цікавого немає. Have you found the Mandalorian? Good. Good. But now that you've killed... Так, все, я пам'ятаю. Цьому хлопці треба вбити того. Так, тебе що? Ага, все, це його теж пам'ятаю. Все, до побачення. Так, тут нічого цікавого. А, ось, ця дівчина, ми знайшли її дроїда. Oh, thank you. I don't know what I would have done if I... It's just so great to have him. We're just gonna go right home, right now, and celebrate. Aren't we, my love? Don't worry. I'm gonna hug you and oil you. Це вже не моя справа, що вони там будуть робити. Не моє діло. Так, старий, ти торгівець, я пам'ятаю. Але в мене нема грошей на такі речі. Точніше, вони є, але я не буду таке купляти. Бо це дуже дорого. Поїхали далі. Так. Давайте почнемо звідси цього разу. Ось тут я не був. Тут, пам'ятаю, були мандалорці, ми їх вбили. Це я пам'ятаю. Так, все ми замикаємо. Поїхали далі. Що в нас тут? Так, бачу якусь хатинку. Матейл дроїд. А, я зрозумів. Це, мабуть, та сім'я. Чи це ворожа сім'я? Ага, я. Все. Це завдання нам таке дали. А, я не буду забігати до нього. My protocol droid tells me you are here on behalf of the Council. I was beginning to think my demands had been ignored, though I think your time would be better spent interrogating the Sandrels as to the whereabouts of my son Shen. Так, чим I я... have already told my story to the Council. Why did they not inform you of my circumstances? I did not expect such incompetence from the Jedi, but I shall repeat the tale once more. Many Дякую. years ago, I brought my family here to Dantooine to escape the crush of humanity on the core worlds. Soon after we settled here, the Sandrels arrived, and they have been a plague upon my house ever since. The injustices the Sandrels have committed against the Matales are far too numerous to name. But the Council is well aware of our many disputes. Recently, I discovered several Sandrel droids trespassing on my land. О, майже. My own security droids destroyed the invaders.
Not a single one survived. It was shortly after this incident that Shen, my only son and heir to the Matali estate, vanished. Obviously, Nurik, the unscrupulous head of the Sandral clan, has abducted my son in retaliation for the destruction of his droids. Та ну, ти вважаєш, що він забрав того сина? За те, що ти знищив його дроїдів? Та це якась фігня. Окей. Follow their stink south of here and you shall find them. Why does the council insist on stalling? The life of my son is... I am a man of the world, Jedi. I know how things are done. I will make a contribution of 1,000 credits to the council in exchange for rescuing Shen Тисячу from дай the за те, що Sandals. я... I will present the credits directly to you, of course. Whether the... Так, ну нас не купиш, дядьку. Nevertheless, my offer still stands. 1,000 credits for Shen's safe return. Eventually, I will take whatever action is necessary to rescue... Until you find Shen, Jedi, we have nothing further to discuss. I suggest... Ну, окей. Треба забігти до тієї сім'ї і подивитися, що вони нам кажуть. Так, треба тут все дослідити. Може щось цікавенне десь є ще. До речі, мені подобається, як він побудував свою хатинку. Такий бункер. Так, дивимось, що тут є цікавенне. Нічого, побігли далі. Угу. What? The Force fights with me! Сюди його. Фіга він набив. Так, побігли. What can I do? Так, ну все, тут я був. Так, тут метелиці мешкають. Все зрозуміло. Так, тут ще один прохід. Цікаво подивитися, як це працює. Yes? Ага, це такий стан, все. Так, все, його... Так. I'm here. Так, ну тут я був, тут я нічого... Що це? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Казюз. Зараз подивимось, що це таке. Цього я не бачив останнього разу. Dead Settle. Угу. Ага, Катхунс його вбили. А що там в нього... Що там він пише? Давайте подивимось, що він пише у тому датападі. Так, ось. Ага, мета археологічна. Так, окей. З нього якісь приколюшки випали. Improved Power Blast. О.
Ну, це інша справа. А, вона не може, так? Погано. Cold, what's your fire? Окей, все. Yes? What can I do? Так, побігли. Так, тут ми вже були, але з'явилися нові. Міс. Міс. Так. Ми ось тут не були. Побігли, подивимось, що там. Ага, бачу, там ті поганці. Зараз ми їх. Але спочатку треба цих псів повбивати. Так, робимо сейвика. Зараз будемо намагатися. Я так розумію, тут буде зараз... So this is the meddler. You have caused us far too much trouble for a mere Jedi. I will add your head to those of the other Jedi I have killed and take yet another lightsaber for my own. Now you will know why the Mandalorians are feared. Ага. От так одразу, так? А чого з одного боку чого балакати, якщо... О, я забув. My fault. Ось це. Як же б'ють? I'm here. Ой, це буде F зараз. Так, не вмирай, подругу. Ще зарано. Вона вмерла? Ні, вона не вмерла ще. Так, я пам'ятаю, їм стане байдуже. Подруга, ти не вмирай тільки. Yes? А він такий собі, не дуже. Ой-ой-ой, я його буду 20 років вбивати. Так. Зараз. Yes? Sure. Побігли.
I'm here. Yes? Боже, як його фокусять? Жіночко, то ти його не того б'єш. I'm here. Так, мабуть, треба було замість дроїда щось. What? I'm here. What? What can I do? Ніфіга собі. Так, мабуть, треба було гранатами закидати тих. Так, ти як тримаєшся? Робимо сейвика. Щоб я тут по 200 разів. Так, того зразу занесло. Давай цього. Та щось мені підказує, що йому байдуже. Так, дроїд, ти зламай йому щита. Проти мандалорців ніякого не... Ну, ти зрозумів, їх броня, вона тримає все лайно. Ну, типу, вони не пробиваються силою. Вони цією бронею... Їх станити сенсу ніякого немає. Ну, і коли я спробував, було написано, типу, імун. Зараз от в неї є більш крутий стазіс, зараз спробую. Типу, в неї не базовий він, а може він її застанеть. От, ага, цього застану. А этот зараз від'їде. Найс. Не встиг. Диви, чувак стоїть застанений, так? 3 міси. 3 міси. Чувак стоїть тупо. Дівчина б'є, тупо 3 міси. Та все. Це треба сейв. От навіщо вона зараз... Ну ладно, до біса. Жіночко, в тебе пропали леза. Так.
Ага. Так, ти його бий. Тобі хіл треба. Дроїд. Ти... Давай цього хлопця станом бахни. Та що ж таке? Ну що ж ти так помираєш? Боже, який він... You cannot win. Тепер він дроїда б'є. Та дроїд, ти чого? Ремонтик роби. Бовдур. Бовдур маленький. Жінко. Давай хіл. Yes. О. Жінко хіл зробила. Ні, а... Добивай цього, а ти хіл. Ну як він попадає, а? Де ти бачиш карта? По-перше. Дроїд, а дроїд мені подобається. У мене Бастіла і главперс. Найс, міси пішли. Так. Готовченко. Лутаємо. Так. Ой-ой-ой-ой-ой, а в нього лайтсейбери. Постривай, де він їх... Він же звичайними бився. Ну, неважливо. Мабуть, нам вбивав джедаїв. Так, все. Наче все залутали. А, можна підхилятися. Easy heal. Що? А, зареспавнилися, я зрозумів. Треба пошукати на главперса ще робу джедайську. The Force fights with me. Так, все, там більш нічого немає. Подивимось, що нам... Лут який. Оце. Ага, damage resistance, ага. Все зрозуміло. Залишаємо це. І ще якась річ була. Fortitude, ага. Так, я це розумію. Я дроїда таскаю, бо в нього вкачаний комп'ютер та ремонт. У мене більш нікого цього нема. Бо в мене вкачаний тільки злам.
Що, хто ти такий? Ага, він джедай. Так, що тобі потрібно від мене? Так, в нього 2 підозрюваних. Чо? Ну я зрозумів, вбили чувака. В спину. Гвинтівку знайшли біля нього. Hand and gun. He was unarmed. Так, я щось маю ще знати. Так. Я зрозумів, зараз буде якесь розслідування. Постриває, щось таке я не пам'ятаю. Чи пам'ятаю? Так, спочатку подивимось, що в нас тут. У нас мертва людина. Так, в нього застрелили в спину. Це зрозуміло, в нас 2 підозрюваних. Це джедай, а це що? Information droid. Greetings, Padawan. You must be the one Master Boluk has enlisted to help him with this problem. I am an information retrieval droid. I can assist you by accessing the records of both the Jedi Enclave, if you had any need of my service. I have already retrieved some information from the archives on Kordanetic, Ricard Lusov, and Handen. Is there any... Так, що ти... My preliminary analysis of the body indicates that he was killed approximately 3 hours ago by a single energy blast to the torso. Is there any other Да, я information зробив. you need? Я зробив сейв. Так, я все про... My preliminary analysis of the body indicates that he was killed approximately... Так, 3 години тому його вбили з енергобластера в спину. Is there any other information you need? Так, planes... Tell me about these planes. These plains are rife with wild animals, not all of them benign. The Iriars are mostly docile, but can easily be provoked to violence. Calf hounds, on the other hand, there have been over 35 catalogued attacks on settlers by calf hounds in the last 2 weeks. Small farms and holdings dot the plains, and can... Is there any other... Так, ну у нього нічого цікавого. Так, в нас є дві людинки. Одна поранена, одна ні. Почнемо з цього хлопця. Another Jedi, huh? Helping that Twi'lek investigate, no doubt. He seems stumped. I'm Ricard Lusov. Maybe you can figure this out and let me get out of here. Так, розповідай, що Well, I трапилось. was out hunting Irias when I spotted one over here by the bridge. I pull out my rifle and aim at it. I couldn't see it that well, mind you, because the damn sun was in my eyes. So I shoot it and it drops. I walk over here and find Handon standing over Calder's body. So why don't you get this whole farce over with and send that whiner Handon to the prison he belongs in? Все? Я не можу ніяких питань? Типу, я думав, зараз можу на харизму щось кинути йому, типу, зізнавайся, падлюка, це ти зробив чи ні? Чи там, знаєш, якусь силу джедая до нього. Типу, відкрий свій розум для мене.
Ну, типу, я думав, буде така якась фігня. Я ж подаван. Ah, greetings. You must be assisting Master Baluk in his investigation. I'm Handon Gould. Perhaps you've heard of me? No. Well, I presume you wish to hear my story then. I shall tell you, of course, but there's not much to it. I'm sure that you'll agree that Rickard is quite obviously guilty of murder. You see, I was out here running earlier today. Yes, running. А, він на пробіжці був, каже. Never use them. Keeps me in shape too, you know. Anyway, I was out running on the other side of that bridge there, and all of a sudden I heard a shot coming from over here. I ran over and found this man Calder lying on the ground, dead. По лору це можна робити тільки з слабкими ментально. Ну... Може потужні джедаї, а в мене вкачана харизма. Я б його своєму... Зламав би його бар'єр. Так. Так, ти бачив вбивцю? Він каже, що він бігав. Ага, бігав на планеті. Там, де собаки є і інші фіговіни. Ді Мандалор, ті рейдери, він пробіжку вирішив зробити. I saw Rickard come skulking out of the shadows of the rocks south of the river, and I knew something was wrong. I hit my emergency button and called the Enclave right away. Well, there. That's my story. Now, please hurry this up and arrest Rickard so I can get on with my day. Так, а чого так мало інфи? Я хочу ще допитати. Постривай. How can I be of further... А, ось, все гаразд. Ага, чого твоя флука засісала не пахне, згоден. Well, actually, I didn't see anything. I was over across the bridge. I heard a shot and came А той каже, знаєш що? Той каже, що... Він прийшов, а цей вже був. I had no idea what he was going to do, so I hit my emergency button and called the Enclave. Master Baluk came out here with his... I hope... I was taking my daily constitutional. I just happened to be running by when I heard a shot. I ran over and found Calder's body lying there. Yes, quite often. I generally prefer running to anything else. Can't stand speeders. A healthy body will breed a healthy mind, as I always say. Ага. Injured? No, of course not. Why would I have been? Fit as a bantha. Він нервує. How can I be a fruit? Він нервує. Так, постривай. Тебе. So, what do you want to... I told you already, didn't I? Was hunting some areas. Haven't seen many in the area recently, but with those calf hounds acting up. Was in my blind a little south of here when I spotted one, like I said before. I shot and pow, went down. But when I come over here, there's Handon standing over the body and the Iriaz was gone. Now I don't have nothing... Well, I kind of sprained my ankle running through the bush before I found the body, but it's nothing that serious. So... Well, I was out, I shot, and when I came over here, I found Handon's call. Так, окей. Що ми можемо ще зробити? Давайте ще раз. Так, ну з тілом ми нічого не можемо зробити. Дроїд. Is there any other information? My preliminary analysis of the body indicates... Так, це ми питали. These plains are rife with wild animals. They have... Ну от навіть дроїд каже, що тут типу багато wild animals. Цей чувак каже, що він бігав. How can I be of further assistance? Ну, типу, фігня якась. Цей каже, як є, типу, що він пальнув, але він не бачив, кого пальнув. Так, в нас залишається тільки цей чувак. Зараз ми поговоримо з Твіліком. I want to discuss the murder. Окей. А, все, мені потрібно вибрати, хто вбивця?
ching palamule tungking ba takunjus takmiki grabulmogo kachichu ita bodunga tolbabank wale oganda naru chuchut bogesha punka bola wana chikne mamule slimo podadara nanga kumbis mule rabes jedo badwana nigi bobo tong na bungsha nununya tong patukashmak talea tong haitwam jiji jum lumpa nita poe tikito dolpa da bonkwaleo gandona chuchut kachi chu ita muchashat pakhat kiye no dama paole. А, я вже маю. Я забув, як того типа звати, який бігає, блін. Хандан чи Рікардо. Окей, зараз що сейвика зробимо, точніше загрузимо. Fat people always lie. Ні, значить це не... Ну... Я не того типа вибрав. Так, ну для початку так. Ай, знов не того. Постривай. Постривай. Tong haitwam jiji jum lumpa nita poe tikito dolpa da bonkwaleo gandona chuchut kachi chu takunjus takmiki grabulmogo kachi chu ita bodunga dolpa bank waleo gan kachi kun ita hodonga yikin kuno ba mulera chikun muchashak pakhat kiyin. Типу, що далі? Ага, в нас next stage. Так. Okay, what tell me about Calder and Hanna? The Southwood Speeder rental business has records that over the past several weeks, a speeder had been rented by Mr. Nettick and Mr. Gould. Is there any other According to the municipal authorities near the Garrow spaceport, there had been news of violent drunken activity in a cantina attached to the port. Apparently, a Mr. R. Lusoff was making accusations at a Mr. C. Nettick about cheating him in a business deal. Jedi Tuka was the... Is there any... My preliminary... Так. How can I be of further... You knew... But I realize this must seem like a motive to you, but I assure you it isn't. I dislike Calder, true. I would punch his face in, given the opportunity, but I would not kill him. Punch his face? Why? My wife was cheating on me with him. Ah. I slept in my own bed while I was in the next room. But as much as I may hate him for that, I could not kill him. It may have been my own fault for driving my wife away. I must try not to take the law into my own hands. Ну це вже мотиви якісь. Trying to clear my head for the divorce proceedings, not stalking him to kill him. Running is not a crime. How...
Well, you see, Calder was involved in some pretty sordid business from time to time. More often than not, I've heard. Disreputable business practices, even more disreputable clients. I've even heard he had dealings with a hut. Hut here on на Дантуїні. Now, I bet you're wondering if I had any reasons to kill the man, but I tell you, I hardly knew him. I saw him once or twice, yes, and I've heard some pretty unkind, certainly nothing that would make me want to kill him. How can I be? I was taking my daily... Так, це ми вже питали. Давайте його подивимось, що буде, якщо я на нього трошки натисну. Knock his block off, maybe, sure, but not kill him. Normally I'm not prone to outbursts like that, but Calder, Mr. Medic, he was not a very nice person. I had had my suspicions for several weeks, but had no proof until 2 days ago. It seems Calder was seeing my wife, but as much as it may have been my own fault. I was just out running, trying to clear my head for the divorce proceedings. Ось для чого ти, типу, бігав? Типу, щоб не... Now, sir... I'm sorry, of course. Так, ну потрошку воно якось будується. Так, зараз цього дядьку. So, what do you want to know? Так. Now, I don't love Calder, but we go back a long way. We run a suborbital shipping and transport company out of Garang Spaceport. We've been partners in that business for well over 20 years, and we've been doing just fine the way we are. Right. So. Yeah, I knew him. Hell, we've known each other for a good long time. Doesn't mean I really have to have liked the slime ball. Maybe I shouldn't be so hard on him, especially now that he's dead. We actually got along pretty well most of the time. We were actually business partners. We were involved in some orbit-to-ground transport. Can I leave now? Так, він постійно хоче звалити. Це ми вже... You Jedi are so predictable, always seeing some greater purpose behind. Can't you see that it must have been Handon? I found him standing over the damn... I don't know why this is causing you so much trouble. You almost seem as lost as this Baluk guy. Now I don't... We've been... Натиснути не можемо на нього. Так, у дроїда щось з'явилося. Дроїда нічого, ну... Давайте дивитися. Ну окей, давай побалакаємо. Так, Рігардак. Рікард. Хендон. Окей. Я знов забув, хто з них хто, але це не важливо. Постривай. А я все, я більше нічого не можу? Постривай тоді постривай. Хочу подивитися, що в того.
Is there any... Kachikun irunda diho donga kun hankan. Kachikun takunju. Kachi mujushat bakat. Та ні, це якась фігня. Мені більш подобається версія з жінкою. Бо завжди є жінка. Так, що ще далі? So, what do you want to... That blaster? Never seen it before. Calder himself had a preference for Ichani weaponry. He had this one really nice light blaster rifle that he always used. Always wished I could get myself a rifle like the one he had. That blaster ain't it, though. Calder only had the one rifle, too, so he either must have borrowed that, or it's someone else's. Now, we've been... Right. Так, дроїд, тебе є щось нове? Is there any... We cannot get any more specific analysis from that sample, other than the fact it did not belong to Calder. Is there any other... Угу. According... Is there any... Угу. How can I be of further... That blaster was stolen from my house last week. I never knew what happened to it. I hardly have enough money to afford a single blaster, let alone another. I can't tell you how important it is to have a weapon on hand with all these ravenous calf hounds around. Even an Irias can take a man down if it gets in the mood. Every settler has a weapon. It's our most prized possession. I would most appreciate it if I could have that back after you determine that Rickard is the killer. How can I be of further assistance? Of course. Так, Хандан. Його звати Рікардо. Так, що по тілу? По тілу більш нічого нового немає. Is there... I am sorry, but I seem to be failing you. I have searched and searched, but I cannot seem to come up with... I thought to find the record of the missing weapon report Mr. Gould filed with the authorities, but that does not seem... Is there any... Так. Так, цей набрехав. So, what... That blaster? Never seen it before. Calder himself had a Oh, that... Так, постривай, оцей набрехав. How can I be of further assistance? That blaster was stolen from my house last week. I never knew what Так, happened він to it. казав, I він hardly have enough казав. money to afford a single blaster, let alone another. I can't tell you how important it А is to чого have ж a тоді weapon on hand with all він these в розшук не ravenous подав? calf hounds around. Even an Irias can take a man... I wouldn't... How can I... Так. Хендан набрехав. The blaster is Hendon's. He lied about being stolen. Ага, якийсь аналіз крові прийшов. Окей, зараз будемо дивитися.
Так, аналіз. Так, тут нічого. Аналіз. Ага, дроїда. Tell me about the blood. I have just received back an analysis of a sample of the blood found on the weapon. It had been sent back to the enclave just before you arrived. The blood on the weapon is definitely not Calder's. Unfortunately, there was a bacterial contaminant in the sample that had been taken back to the laboratory, and it had become degraded. We cannot get any more specific analysis from that sample other than the fact it did not belong to Calder. Is there any other information you need? Що це нам дає? I am sorry, but I seem to be failing you. I have searched and... Is there... Tell me about the I have just received back an analysis of a sample of the blood found on the weapon. It had been sent back to the enclave just before you arrived. The blood on the weapon is definitely not Calder's. Unfortunately, there was a bacterial contaminant in the sample that had been taken back to the laboratory, and it had become degraded. We cannot get any more specific analysis from that sample other than the fact it did not belong to Calder. Is there any other information you need? Very well. Так. Окей. Так, так, кров не того типа. So, what do you want? Щось мене... Що нам та кров How can I дає? be of further assistance? Is there any... I have just received back an analysis of a sample of the blood found on the weapon. It had been sent back to the enclave just... The blood on the weapon is definitely not Calder's. Unfortunately, there was a bacterial contaminant. Is there... Ну я зрозумів, на гвинтівці кров не жертви. Окей. Давайте побалакаємо з цим хлопцем. Акупа Чекупа? Джіно Мулера Кемпайджа. То... Ronda dijo donga kun honkabi. Wana kun be. Мабуть. Ronda dijo donga kun honkabi. Wana kun bez ching palamule tunking ba nunotek. Tukning chatukunne. Hey, what are you doing? Jeda badawana nigibobo. Tong nabungsha ninunya. Tong patukashmak talea. Ta kung jus takniki grabelmogo. Kachichu itabo dunga. Tolbabank wale oganda naru chuchut. Mogasha punka bola wana chikne. Mamule slimo podadara nanga kumbis mule rabes. Ronda dijo donga kun honkabi. Wana kun bez ching palamule tunki tong abong sha umnina. Wanga kun bez keng balemuraya. Johnny yon tunjiji idadwana. Бо він же з ним начитив. Він же його... Kachichu itabo dunga. Tolbabank wale oganda naru chuchut. Mogasha punka bola wana chipne. Mamule slimo podadara. Він же кинув його на гроші. Mule rabes. Kachikun itaho donga. Ikinkuno pa mule rachikun. Slimo podona rundiho dunga kunkabe. Runda diho donga kun honkabi. Wana kun bez ching palamule tunking ba nunotek.
Tupnin chatukune mulerabes. Tong haitwam jiji jumplumpa. Nita poe tikito. Dolpa da bonqualeo gandonan chuchut. Kachi chu ita dundonga. Yumalita kuto tun. Chilamulane nindubobo. Wonga kumbis-chang ba mulera. Damn you. Damn both of you. Takunjas takmiki grabulmogo. Kachichu ita bodunga. Tolbabank waleo ganda naru chuchut. Mogisha ponka bola wana chikne. Amule slimo podadada nanga kumbis mulera best. Kachikun ita hodonga. Ikinkuno pa mulera chikun. Slimo podona rundi hodunga ku hunkabe. Tong haitwam jiji jumplumpa. Nita poe tikito. Dolpa da bonqualeo gandonan chuchut. Kachi chu ita dun. Well done. I'm impressed. I'm not sure I could have done as well. Achuta. Wonga kunbis dolpi. Nice. Kikuyana. Dong patugas maktelea. Ого, опит дали. Експи. Сподіваюсь, я все вірно зробив. Так, що в нас тут ще є? А, да, нам ж треба було забігти, подивитися сюди. Ось ця хатина. Але тільки в нас ще є отаке завдання. Окей. Ну ми там були. Чи ні? This is private property. By what authority? The council. If you are here because of Shen Matale's disappearance, you are wasting your time. The Santos are not involved. This is nothing but a Matale witch. Murek left orders he was not to be disturbed, but given the circumstances, I will make an exception. Go into the main hall. Murek will... Окей. I have been informed by my protocol droid that you wish to speak to me. Cassus is dead? I was afraid of this. Yet in my heart I knew it must be true. What happened to my son? Хан чого. Ой-ой-ой. Ні, так батькові не треба казати. Cathounds? I was so certain the Matale family was to blame. But this changes nothing. My own son is dead. Why should I shed one tear about the disappearance of my bitter enemy's son? Typical. Anything to continue the feud which has become so customary to you people. I must ask you something, though it is difficult for me. My son had a diary, his private, personal thoughts. Now that he is gone, I have nothing else to remember him by. Please, the diary means more to me than it ever could to you. I will give you 100 credits for its return. I thank you for this. The diary is all I have left of my son. We have nothing further to discuss.
Ей! Leave me to my grief. Я ж... А, просто... Я ж хотів побалакати, щоб він You are here повернув. from the council, are you not? Looking for Shen Matale? Ти хто? My name is Rahasia. Nurik is my father. He has not been himself since Cassis disappeared. He is mad with grief, and he is convinced the Matales are responsible. He's not thinking rationally. Так, що з ним My трапилось? father is a good man. When my mother died, he raised me and my brother by himself. He loves his children, and we love him. I just don't want you to judge him too harshly. Так, віддайте хлопця, я пішов. You must understand that father has been under a terrible strain. I have no wish to disobey him, but there are matters where even my father's authority is not absolute. Так, ну My father розповідай. has kidnapped Shen Matale. Це He's зрозуміло. holding him prisoner here in the compound. Мгм. He feels this is a way to get back at the Matales, a way to get even for the disappearance of my brother Cassis. I see. Well, there is the answer we seek. The Jedi Council should be informed of this at once. No. Since Cassis went missing, my father has become unstable. He might hurt him if you do that. He no longer even cares if the Matales are responsible for what happened to Cassis. I'm afraid my father will simply kill Shen out of a mad, misguided lust for vengeance. Shen is an innocent victim in all this. My father is not a bad man, but his grief has driven him to madness. He must be stopped. Please, find Shen and rescue him before my father does something he will regret forever. I would take you to the prison, but I cannot let my father see me with you. Take this key. It will open А, the зараз door будемо at the rear of the на штурм estate. підемо. You and Shen can make your escape through there. There are many security droids guarding the halls. Please hurry. You are Shen's only hope. Alan Matale and my father have had problems ever since they settled on this world. To hear my father tell it, Alan is a brute and a bully, but a rich one. He feels his credits give him the right to step all over normal people. My father stands up to Alan because no one else will. But now he thinks Alan has taken my brother Cassis and has imprisoned Shen as revenge. Please find Shen and free him. Окей, зараз все зробимо. Так, там будуть дроїди, я так зрозумів. Треба буде цього малого змінити йому зброю. У мене нічого краще немає. Окей. Це ми зробили. Все. Робимо сейвик. Побігли, пошукаємо. Ти більш нічого, так не скажеш? А. Shen and I, we have been taught by our families. But I met Shen alone one day in the city. And Shen was so charming, so sweet. He didn't care at all that I was a Sandral. We talked and met again over months and fell in love. My brother Cassis met him too, and they were beginning to become friends. But then this whole mess, please find... Все зрозуміло, в них любов. Ну, Ні. А, вона ж казала інші двері. Бекдор. Треба пошукати зараз буде цю. Ага, з тієї сторони. Ну, поїхали. Подивимось, що у нас тут. Ніфіга, так одразу. А ну, Люба, бахни його. Так, один є. Постривайте. Це ми беремо. О, сюди. Все, поїхали. You cannot win. No chains. Так. Що тут? Щось вони всі однакові, так, а експу по-різному дають.
дуже дивно. Так, в нас є діло для малого. А ну диви, що тут. Та ні, не буду витрачати. Хе-хе-хе-хе. Обожнюю це. Хе-хе-хе. Я розумію, що вони легесенькі, але це весело. Так, а в нас левелап. Левелап. Це обов'язково. Це. Критульки. Лайтсейбер. Що рекомендують? Ні, не хочу Power Attack. Не хочу. Критульки. За максимум. Мабуть, все ж таки беремо стазіс. Чи дроїда бахкать. Ну це крутий стазіс. Беремо крутий стазіс. Easy Exp. Згоден. Easy Expa. Хоча я бачу, дроїди не дуже важкі були, тому можна було їх так забити, але... Ой, постривай, я же взламую. А, я не можу це взламати? Можу. Грабуємо хату. Грабуємо хату далі. Сюди. Грабуємо далі хату. Я, до речі, так і не зрозумів. Я вірно там все зробив в тому розслідуванні. Я засадив і того, і того. Бо і в того був мотив, і у того. Ну, експи дали багато, але ніяких поінтів сили не дали. Типу, добрих, хороших. Типу, я так розумію, є якесь вірне рішення, яке дає тобі добрі поінти. Ну, коротше. Поінтів ніяких не дали, дали тільки експу. О, знайшли, постривай. Я хочу долутати хату. Знайшли малого. Але я хочу долутати. Привіт. Оце крити дають. О, дівчина. Окей. Так, пауер. Нема, так? Нема. Я хочу вже мега хіл. Так, це стани я взяв. Ну, то... Що рекомендують? Форс. Що це таке взагалі? Та ні, ну краще ж тоді. Подивіться, що ще є. Ага.
Привіт, привіт, привіт. Привіт. Беремо швидкість, байдуже. Так, дроїд. Іди сюди, красень. Скіли. Як завжди. Yes? Так, тут я не був. Чи був? Ні, не був. No problem. Didn't work. No problem. Got it. Сюди. Сюди ці штучки. Так, дивимось, що в нас тут. Тут я був. Був. Так, побігли. Тут був. Тут був. Тут не був. Чи був? Не пам'ятаю. Prison Key. Ну, чи так? Так розумію. Ага, все, там більш нічого немає. Тут я... Ага, тут ця дівчина живе. Ми трошки її теж подивимось, що в неї. Пограбуємо її. Тут я вже був. Все. Валимо. О. Беремо хлопця та тікаємо звідси. Робимо сейвик. Побігли. Who are you? What do you want with me? Are you working for my father? Так, ну трошки, ну... Я майже завжди з них не беру гроші, але треба ж на щось існувати. Чи на паливо для мого корабля, ну типу... Що тут, ну... Таке життя. Так, все, побігли, малий, валимо поки. Боже, ну починається ця фігня. Ні, я нікуди не піду. It's not my own safety I'm concerned about. I'm worried about the fate of Nurik's daughter, Rahasia. She's been trying to convince her father to release me ever since I was captured. Ромео Джульєта зараз буде. Nurik will think Rahasia is to blame. Nurik is insane with grief over the loss of his son, Cassus. If I leave with you, it is Rahasia who will suffer. I cannot allow that. Да нічого батько не зробить доньці. Що ти видумуєш? If you can convince Rahasia to escape with us, I will accompany you. Though I do not know if she'd be willing to turn her back on her own Боже, family. тепер треба її... Imagine a Sandral doing such a thing for the sake of a Matali. But if she will not go, then I too shall stay. I would rather face my own death than have her face her... My father thinks the Sandrals are thieves and liars who followed him here to... My father is... Ромео Джульєта. Please, find... А ну... If you can... Who could... I would... Окей, ну окей, він по-іншому ніяк не піде. Дівчина була десь там. Де вона? Пішли, малая. What are you doing here? Have you found... Shen can be so stubborn sometimes. Ой, як це мило. If one of the security droids sees me wandering the halls, father will get suspicious. I can't risk it. But I know Shen would rather die than leave me here alone to face the wrath of my Так, father. я вже чеклун. Tell Shen I will meet you outside the gates. I will wait as long as I can, but you must hurry. Пішла, коротше, Ромео Джульєта. Зараз когось ще підстрелять, так? Буде якийсь прикол. Зараз чи доньку підстрелять, чи цього малого. А ти що там, Хел? На чилі? Так, де той малий? А де він був? Бісів син. Де той бісів син був? Все, побігли, малий. You're back. Have you spoken to Rahasia? Працювач? Це добре. I pray she is not just telling me what I want to hear, but I will have to take that chance. Hurry then, we must not keep Rahasia waiting. Ну все, звалили. Shen, you're safe. Rahasia! Well, thank goodness you managed to Як це escape. круто. It was all thanks to this kind Jedi that we managed to get this far at all. I thank you, Jedi, for all that you have done for us.
No problem. We know that you must have gone to great personal risk to get us out of the Sandral estate undetected. Money always helps. But surely we can... О, ні, ну все, зараз буде бійка. There you are, Shen. Ну вони теж знайшли, де побалакати. Father. Mr. Sandral. Nurik. Alan. I knew this was all your doing. I knew you had captured my son. You had taken my Cassus from me long before that. You started it. I don't want to hear any of your excuses. Now I will get revenge Revenge. for your transgressions. Віслю. Так, ну, для початку треба всім заспокоїтись. Оце теж непогано. Why don't you just shoot each other? Треба буде колись в іншому житті переграти цю гру за злого. Боже, це, мабуть, такі лулзи тут можна відловити, якщо за злого грати. Please listen to him, Father. Why should I listen to the Jedi? All you want is to remain with that Sandral harlot. My daughter is not a harlot, Matale dog. Так. Так, why don't you try listening to your children? Our children don't know enough of what's good for them to make a reasonable decision. It's better to let older, wiser heads like ours make the decision. Rahej and I don't want you to make decisions for us. We want to live alone away from you. You insolent boy! If you want to live alone, then so be it. I disown you. Never set foot in my house again. Rahesha, you will not leave with this Matale boy. I am, Father. You can't stop me. We're leaving for the Enclave. You foolish girl. You expect us to just let them leave? Droid! You will not turn your droids on my daughter. We appear to be at an impasse then. And they got away. It is your fault, Alan. You were always too violent for your own good. Me? You were the one who rushed out here with war droids. I will not rest until I have my Shen back. The Council will hear of the troubles you caused, Jedi. Indeed they shall. Ну хоч нікого не повбивали, боже мій. Я вже напрягся, що зараз буде якесь м'ясо. Що зараз почнеться стрілянина. Ну все. Я так розумію, треба було якось краще там відповідати, але байдуже. Бісіві ті діди. Влаштували тут мені. Так, беремо жіночку і побігли. Бо я вже думав, зараз буде щось. Sure. I'm here. Бісіві діди. Так, побігли. Ну тут я тут все залутав вже. Постривай, а що там? А тут я все залутав. Так. Все гаразд, все залутано. Ну, побігли. Так, що по таскам? Ми всіх вбили. А, мені треба Investigate Ruins ще. What? А де вони були, ті руїнси?
Десь там, мабуть. На початку я пам'ятаю. Треба знайти десь собі робу джедайську. Я так і не збагнув, де її шукати. Постривай, куди я зайшов? Я тут був. Я тут вже був. Мені туди. Так, ну цього песика треба вбити. Та що таке? Сьогодні він попаде в нього? Дякую. Yes? Yes? Побігли. А ти бачив, який бізон? Одні міси хал були. Одні міси. Нам десь я тут пам'ятаю. Так, десь. Та знов бізони, да я ж їх тут по 100 разів вже вбивав. Ну хоча це фрі експа, чого ні. Але малувато сиплять. Так, ну все, побігли по мейн-квесту. Тут десь, я пам'ятаю, я бачив таку... А де воно? Це не воно. Ні, це не воно. Мабуть, там десь. Я ж десь бачив, тут такі руїни були. Типу, древніх. Там двері ще були зачинені. Стій! Да, від бізона собі відлетів було б таке собі. Так. Ось вони, все. Але щось мені підказує, що треба буде дроїда замінити. Бо там, я так розумію, бос локації, наскільки я пам'ятаю, буде якийсь. Окей. Поїхали. Ні, френдлі. А це Вукі. Вукі я впізнаю. I think the droid is trying to communicate with us by cycling through a variety of languages. Each time it spoke, it was using a very different alien dialect. The droid can probably understand us. Так я ж знаю мову Вукі, чого я йому не відповідаю. Programmed with the phonemes of a language we can understand. Типу я же шарю її.
I recognize this language as well. It's an archaic variant of the Selkath dialect spoken on Manaan. But why would a droid on Dantooine be programmed to speak ancient Selkath? Slaves. It must be referring to Revan. The Dark Lord and Malak likely encountered this droid when they explored these ruins. А. Він... Угу. Старфорж, так. Пам'ятаю таке. Ten revolutions would take more than 20,000 years. If this is true, then this droid is nearly 5,000 years older than the Republic itself. There must be some mistake. Цікаво. These builders must have been an extinct people. Though it is strange, there's no record of their existence. Even the archives of the Jedi Academy make no mention of them. In the years before the Republic, the Hutts were a dominant force in the galaxy, but they never constructed an empire. In fact, I know of no species that would fit with this information. Запик совзаємці. The droid is obviously not programmed with the knowledge we seek. The Starforge sounds like some type of weapon, perhaps. Though in fact, it could be anything. Maybe. That might explain how the Sith were able to amass a fleet so quickly. But I suspect the Starforge is more powerful. Maybe the droid has more information we can use. It seems to respond to you. Perhaps you should ask it something else. One of the slaves are gone. The droid must be talking about poor Nemo. The council sent him here to investigate. And it cost him his life. Немо — це той чувак, якого ми зустрічали, коли прилетіли сюди. Такий старий дід. Ми з ним балакали, і потім він зник. Ну, он там десь, так що його тіло було. Revan and Malak unlocked the sealed door and uncovered the secrets of the Starforge. Now Malak is using the Starforge to fuel his conquest of the We have to find out what they uncovered. We have to find a way to unseal these doors to learn more about the Starforge. The Republic is depending on us. Зрозуміло. Так, зліва-справа треба піти побалакати з кимось там. Так, старий, що мав? О, дякую. Це воно.
Оце хлопець. Так, все. Так, зліва справа. Так, я так розумію, сюди ні. Ага. Стоп. Сюди ні, мабуть. If the droid is correct. Так, все зрозуміло, треба повбивати тих. Сейф, поїхали. Перед тим, як поїхали, беремо от такий бластер. Ой, зараз він нам настукає. Зрозуміло. А ти можеш йому щось зробити? А в тебе ж є така приколюха, я пам'ятаю, маленький дроїд. Врятуй мене. Ну, маленький дроїд. В тебе є... Де та фігня? Чого не пише назву? Ой, да біса його. Пуляй в нього. Жінко, ти бий його цією штукою. А ти бий так. Все, поїхали. Ой-ой-ой, це буде F. Yes? На 5. Вона б'є цією білкою на 5 його. Йому взагалі байдуже. Так, жінко, хиляйся, бо зараз ти від'їдеш до біса. What can I do? There. 25 XP? А, 400. Написали 25, тут 400. Неважливо. Я не можу долутати навіть його. О. Беремо. Треба подивитися, що ми можемо малому водіти. Бо він... О. Постривай. А в чому різниця? Байдуже. Вот, в нього же стан Рей є. І Shield Disruptor. Хай буде 2 бластери в нього. Такий дроїд. Він буде маленький дроїд-бандит. Маленький дроїд-бандит буде. What? Ой-ой-ой. Я зрозумів. Іди сюди. Там треба щось взламувати. У мене навик 22. Зрозумів. Батон. Ні. Ні. О. Це. Так, він заговорив.
Ага. Так, і defend the three primary life-giving seed word types. Life-giving. Життя. Мабуть, океан. Грас. Дезерт ні, вулканік ні. І щоб знати, що таке арборіал і барен. А, загуглити можна. Арборіал. Дерев. Ага, арборіал, мабуть. А барен, що це було? Безплідний. Ага, все. Все? Це все? О, ми пройшли. Поїхали далі. Sure. Хіл. I'm here. Хіл. Все, поїхали. Так, одне завдання ми виконали. Окей. Робимо сейф. Побігли далі. Те ж саме. Влітаємо в нього. Малому видаємо бластери. Ага. А є ще один? Ще один є. Жінко. Окей. Це надовго. А ну, давай спробуємо. Малий, ти дроїд стан рейд. Ось, от таку фігню заюзай. О, прокнуло. Ще раз, добивай його ці покиде. Треба було мені теж качнути таку фігню. Бий його цією штукою. Ну це ізі було. А чого той так важко йшов? Мабуть, цей легше чи що? Так, тут щось є. Нічого немає. Поїхали. Ні, онлайново не грав. Я зрозумів, про що ти. ММОшку ту. Онлайново не грав. Так, робимо все, як там робили. Тиснемо все, тиснемо це, отак. Потім щось нам треба мовити. Так, moment before live. Data launch. Ага, indefinite 3 primary. Так, це Vulcane і ось це. Все, ізі. Не складно. Так там же онлайн. Ну, типу. Ну я не грав. Типу, навіщо мене грати в онлайн сюжет дивитися, якщо я навіть другу не пройшов? Цю я хоч пам'ятаю, коли я грав, якісь основні тези, я цю теж не пройшов, але я пам'ятаю про що тут. А другу я взагалі не пам'ятаю. Ну, типу, я... Так, вона онлайн, як тест онлайн. Да, є другі... Я тобі більш скажу, мали бути треті. Але треті не сталося. Мали бути треті ще, є другі. Але не сталося. Третім не пощастило.
Постривай, зараз з ним буде битва, так, я так розумію, я не пам'ятаю такого. How can I help? Ой, та не добастили. А, ну. Мені до нього і не потрібно, я так розумію, мені одразу сюди. От зараз, мабуть, бос буде, так? Ні, нема боса. This must be what Revan and Malik found when they entered this temple. This must be where their journey down the dark side began. Тест онлайн 40 годин і то тупо сюжету порної факції навіть без DLC, які там штук 20. Я зрозумів, я в тест онлайн не грав. Але бачив пару стрімчиків. Ну, прикольно виглядає. Так, Рива не Малик. This is a map. Ага, Some це sort of карта. intergalactic Це navigational chart. мапа, де... Revan and Malik must have used this to lead them to the Starforge. We could use this map to follow their path and find the Starforge ourselves, but we must be wary. They may have laid traps or concealed what they found. I don't know, but Revan and Malik were very interested in finding it. It must be a tool of some type, or maybe a weapon. Perhaps the Council can tell us more, but I think this map might be the key to finding the Starforge, whatever it is. See Там this фішка, world here? то, що кожен діалог This типу looks like озвучує. Korriban, Ніфіга собі, the там Sith оз... world. And if that's Korriban, then this is Kashyyyk and Tatooine and Hizmanan. There are pieces missing. Incomplete hyperspace coordinates, corrupted data, and there doesn't seem to be anything indicating where the Starforge itself might be. Так, там фішка в тому, що кожен діалог типу озвучений. Ніфіга собі, вони щось дуже заморочились. За звучання. Це круто. Так, треба світло включити, бо вже... Так, одну хвилинку, вибачаюсь, мені дзвонить.
English range. Фіга собі. Ось дуже багато грошей в неї влив, щоб озвучити усе. До речі, дзвонили з банку. Так настирно. Я ще не пам'ятаю, що пропонували якісь послуги. Я не можу. Я ще трошки, я кинув трубку. Кажу ні, мені це не потрібно. Не потрібно. Але страховка потрібна усім. Якщо ви втратите роботу, то все, якщо остав щось, я говорю ні, не хочу. Так ваша відповідь так чи ні? Я говорю ні. 2 хвилини з Приватбанку дзвонили, 2 хвилини пояснювали, чому я маю оформити страховку. Страхування і все це інше. Та ні, мені дзвонили вже багато разів, я з Приватбанком працюю вже багато років, але настільки настирно, треба ж трошки теж розуміти. Я розумію, що це її гроші, мабуть, вона там за кожного, кого вона підключила, має, мабуть, якісь гроші. Тес онлайн грає зараз 20к людей, а гра 2014 року, ніфіга собі. $20к, це багато. Вона ж хрін знає, коли вийшла, так, в 2014 році. Да, з грошима та зрозуміло, що в них все ок. Для старого ММО це так, я згоден. Але, мабуть, там треба цікаво подивитися статистику на WoW якийсь. WoW, мабуть, грає 1 мільйон людей ще. Так, писав mission complete. I was thinking that too. This map can't take us to the Starforge, but I know that Revan and Malik visited Korriban at least once. Ти про ту, я зрозумів, в яку дуже багато грошей влили. А вона ще жива? We must inform the council of what we've discovered. They must decide our next course of action, though I suspect our task has only just begun. Вона наче жива, але я зрозумів. Бо я пам'ятаю, був якийсь бета-тест там, щось і там. Так, все, тут більш нічого, у нас є одна мапа. Так, тут більш нічого цікавого немає, так? Так, що по завданням? Ага, надо Mandalorian Raiders ще завершити. 17к, менше ніж Тес онлайн кек. А що ж воно так швидко? Я пам'ятаю, такий хайп був. Такий був хайп і все. Я навіть назву не можу згадати її. А ти в неї грав, так? І тобі теж не зайшла? І вона за місяць здалась без оновлень. Боже, стільки грошей влито було. Там на хай-левелі взагалі... Ага, я зрозумів. А, ти 8 годин награв. Так постривай. Ти за 8 годин хай-левел зробив? Ось так. Ага. А, ти після я зрозумів. The Force fights with me.
Так, по-перше, треба змінити дроїду зброю. По-перше. Все. Драйдека готовий. Ну, я тільки бачив стрімчики. Трошки. Знайомих люди грали, але не дуже. Граф, привіт. Привіт, граф. Так, для початку треба здати квестика на мандалорців, щоб ми їх повбивали. Джон? Now those Mandalorians know what it's like Yon. to be hunted, but now that you've killed some of them, they won't stop until you've defeated their leader. You must... Thank you, young master. My daughter can now, I think, rest in peace. Here is the reward I promised you. Я світлий. Світла людина, не беру. No, please take it. This pitiful amount will never be enough for what you have done for me. Again, I thank you. I will be sure to tell the council. А що, of він your сьогодні great deed. стрімив, бо я не бачив. Я на нього підписаний. А він мене вже рейдив. До речі, колись. Усією бандою. Light side pa... О. Я щось ніяк не можу потрапити на його. Він коротесенькі робить, я так розумію, стрімчики, чи що? Бо він казав, що він грає, знаєш що? В того, як його? Фіфу. А, макс 3 години, я зрозумів. Ну, він робоча людина. Так, ми завдання... Постривай, да. Що ти хотіла? No, not bothering me. Not exactly. I've been thinking about what the Jedi... There is a bond between us. I do not dispute that. I can feel it, as I'm sure you can. The nature Я of теж. that Так, bond я is помітив, the що ти. mission Ну, ти remains теж in question. працюєш. Це пояснюється. Воно, якщо б я як раніше працював, там я закінчував о 7, так? З 10 до 7. Ще підрубати. Ну, максимум, на що я зміг би, мабуть, на годинки 3. Бо потреба йти спати і wake up на next day. Тому це важко. Це важко. Так, я синки. А ким ти працював? Афілейт менеджер, партнерський маркетинг. Please. Ми зараз зароманти мої, чи що? Attractions are rather beneath me, quite frankly. Працюватором. I admit I find you intriguing. Напиши партнерський маркетинг, ти зрозумієш, про My що я. interest in you is purely academic. Surely you can understand why. Our fates are strongly connected. So connected that a literal Бородатий, bond has привіт. been forged between us. I saw your service records when you were transferred aboard the Ender Spire, but nothing beyond that. I know very little about you. I'd like to ask you some questions, given our relationship. Ти мапи робив для Вандера, ніфіга собі. I was referring to the bond we share. Ти відома людина, мабуть, тільки я тебе не побачив, коли ти стрімити почав. Interested in you. Rest assured, I could come up with a much better approach than this. Touched a nerve? No. Getting on my nerves? Most definitely. I suppose this is what you men consider being witty. Now, are you going to answer my questions, or would you rather just keep annoying me? Та, ми зараз всі стрімимо чисто по рофлу. А потім як буде. Так, окей, I will answer you a question. Of the second one, okay, I will answer. Don't worry, these are simple questions.
Nothing too intrusive. First, what kind of background do you have? Я був Hot Human Primitive Republic, I'm stick on... Окей. Я On which був planet were you born? не дуже гарний. Так, а де я? I'm Букі. Окей, не будемо з нею шутити, якщо ми її романсимо. Excellent. Your current age is? Ну тут ти... Так. Excellent, UKR age is... What's my service records? Yes. Well, the truth is, I was studying how you responded to my questions. Your reactions helped me judge you. This was a test for me to learn more about your character. And, You were honest, which is good. And you treated this as a serious matter, which it is. This bond we share will shape both our destinies. It is not to be taken lightly. But I imagine you've had enough questions for a while. So many things have happened to you since Taurus. It's probably a lot for you to absorb. We can speak again later, after you've had time to think about all this. Все? Ніякого романсу? Мабуть, далі. Далі діло буде. Так, Все гаразд. Ну, типу, щоб прийшов і не вів. А що ви кажете, я не розумію? Там наче верху губу забили. Ти маєш на увазі по Star Wars VR ігру ти захотів пограти, чи що? І про що каже Бородатий? Я не можу зрозуміти і грав. Який складик? Складик. Сквадрон! Чи я... Бородат про щось своє. Сквадронс? Я знаю, є ж така гра. Там на літючих всяких речах. Ну, до речі, це мій перший бан на твічі. У людини. Він рекламував Сквадронс цей. Гра була дуже така собі. І він її нахвалював, я такий, да ладно тобі, що ти типу, починаєш. Гра така собі, навіщо ти так нахвалюєш, скільки тобі, типу, дали. Коротше, одразу бан, пермабан був. Без... Причому ніякого булінгу не було, нічого такого. Ну, може, я трохи перегнув. Тому я запам'ятав сквадрон, сквадік. Зараз подивимось. Постривай. Та бісила гра. Мейн. Вот так. Так, що це в нас? 5 тижнів. Ой, тут якісь стріми йдуть. Я зрозумів про що ти. Я зрозумів, я бачив такі штуки, я бачив. Це стрімери, там, типу, я бачив у російськомовних хлопців, там різні якісь були приколи. А для чого воно? Що воно дає? Забув склад, називається складік. Тобі тонко не вмієш, ти туди приглашаєте. Був склад на твічі. А де його отримати? Я не бачу, зараз постриваю, я не бачу приголоса. А куди воно має прийти? На почту? Дашборд. Зараз, секунду. Зараз пошукаємо. Я можу тупувати, але я не можу зрозуміти, де приголос. Де дашборд? Твічу. Ага, дашборд твічу. Зараз.
Ага. Дашборд. Settings. Сподіваюсь, підписувати нічого не потрібно. Зараз, одну хвилинку. Налаштування ці. Settings. Так, я зайшов в Settings, канал. Тут Stream Channel Moderate. Я сподіваюсь. Це воно? CT Settings. Channel. Так, шукаю тут. Так, тут є About, є Brand, Shadow, і якийсь Future Content. Так. Все, знайшов. Дякую, дякую, дякую. Треба ставити якісь статси, ревеню, ці галки чи ні? Дякую, дякую за приголос, дякую, дякую. Галки не треба, так? Окей. Дякую, все. Все в складіку. Дякую. До речі, деяких хлопців я бачив. От Джипсі десь бачив, чи... то Усач, мабуть, його рейдив. Чи навпаки. Ярла бачив у чату. У тебе він в чатіку сидить. Бачу, відомі якісь люди тут. Гуфсі це херсонський бар. Я зрозумів. Це Гупсі, а я щось Джипсі. Не думав, знаєш, як Гіпсі, ну, типу Роми. Так, я ж кажу, я з ним трошки переписувався, тому я запам'ятав його. І цього хлопця десь бачив, але де не пам'ятаю. Ну, я людина нова, тому я ще не шарю. Прикольно, дякую, Бородат, дякую. Зрозумієш двіж? Погуляєш, зрозумієш двіж. Я зрозумів. Дякую. Так. Тусано в басейні. Ти під своє крильце береш? Зрозумів. Так. Так, зараз, одну хвильку. А як це написати? Так, все неначе зробив. Да, котор зараз буде. В мене тут невеличкий БРБ був. Зараз підрубаю. Треба було людинки до побачення написати, бо я прогавив його повідомлення. А людинка була, так. Так, все, котор поїхав. Вирубаємо ось це. Так, в складик я потрапив. Ти сюди. Так,
Це сюди, це вимикаємо і поїхали Котор. Далі. Так, нагадую, хто тільки приєднався. Ми знайшли першу частину мапи Старфоржу. Я звук вимкнув, це раз. І йдемо до анклаву цьому. Так, це звідти, так. А тут Котор зрозумів, він не захоплюється як вікно, тільки робочий стіл, по-іншому ніяк. А я зафакапив. Ну, я так зрозумів, я зафакапив. Ну, щоб не спойлерити, хто не грав, я пройшов на... Ну, на погану кінцівку, на погану. Щоб так, без спойлерів. В мене вийшла дуже погана кінцівка. Я щось там наклацав не те. Коротше, я допоміг. Оці руки нічого не крали. Дякую. Вивалюю, бос. Дякую. А що? А, це я... А це хто? Цікаво. Хто це? Я по нік не впізнав. Ні, ми про іншу гру кажемо. Я не про не про Котор. Дякую за донат. Я не зрозумів, правда, хто це. Треба передивитися потім. Зараз, 1 хвилинку. А де це дивитися, якщо б я знав ще? Так, я згадую, де це дивитися. Вибачаюсь. Треба подивитися, хто. Так. Як он... Дяка, точно, Дяка називається. Боже, ти треба заходити через Twitch. А де воно? Сповіщення. Крайня. Я не зрозумів, де це дивитися. Якийсь Грицько. А може це... Ні, це не тестова фігня. Дякую, Грицько. Це був не тест. Тест по-іншому виглядає. Так, ось, бородатий скинув, що за гра. Гра крута, але треба трошки пофармити. Гра крута. Дякую, Грицько, за донат. Оці руки нічого не крали. Пес. Дякую. Ну, я кажу, це не тест. Ну, це як... Я просто сьогодні тільки це встановив, тому я не шарю за цю фігню все. Так, повертаємося до гри. Треба, мабуть, тихіше зробити, так? Воно сильно валає. 1 хвилинку. Редагувати. А я не шарю, де тут звук робити тихше. Макет. Колір. Напрями. Ти хоч би написав свій справжній нік, а не Грицько. Так, я користуюсь. Та там багато чого. В мене, як кажуть, тих часів людина, бо в мене багато всякої фігні, типу АІМПа і іншого. Хоча нафіга він зараз потрібен, коли є Spotify-чики, всякі YouTube Music і інша фігня. Так. Я не шарю, де це зробити. Потім. Зараз не буду відволікати людей. Граємо в гру. Далі. Так, нам треба доповісти... Так, цим хлопцям. You have returned, young Padawan. Have you discovered what it was that Revan and Malak sought in those ruins?
А тої гри вже немає, я її видалив. Ну, ти зрозумів, ти робочий стіл, її вже немає, я її пройшов да видалив. Так, we found incomplete. Так, ми знайшли. Так, incomplete star map. This news of a star forge is disturbing. Action is required, but we must not do so in haste. We must discuss recent events in light of this new information. We should consult the Jedi archives to see if there's any mention of the Star Forge and what it might do. We must learn why Revan and Malak sought it out. Хелп, це Return to тут? your ship with Bastila, and we will summon you when we are done. Padawan, you have done well in discovering the star map. Це ти приколюєшся чи ні? But there is more you must do in the battle against Malak and the Sith. We Jedi know victory over the Sith will not Зрозумів. come through martial might. The Council has a mission for you, Padawan. I've consulted our vast archives. Так, в мене в чаті нема to discover the грицького. nature of this star forge, but all my efforts have been in vain. Still, the Council are in agreement. The Star Forge must be found. Revan and Malak sought it out when they began their tragic fall. The Star Forge is surely a powerful tool of the dark side. The star map in the ruins showed you 4 planets, but it was incomplete. It did not show the location of the Star Forge itself. We believe there may be similar star maps on other planets. Each star map is likely a small piece of a larger puzzle. Find the star maps on Kashyyyk, Tatooine, Manaan, and Korriban, and we believe they will lead you to the Star Forge. Ну, I don't have choice. The Поїхав. Jedi numbers have been ravaged by this war, by defections to Malak's cause, and by Sith assassins. Фурідж. But we realize the importance. Я зрозумів про кого ти. Ту дівчину, але її ще не We підігнали. would surely draw the full attention of Malak and the Sith, dooming your efforts to failure. Її ще немає. Secrecy is our best defense against the Sith, but it would be foolish to send you on this quest without someone to aid you, young Padawan. Bastila will accompany you, for there is a powerful connection between you two. A connection that might be the key Оці руки to unraveling нічого не the крали. mysteries uncovered by Revan. Never gonna give you up, never gonna let you down, never gonna run around and desert you, Надо never зробити gonna make тихіше, you cry, знайти. never gonna say goodbye, never gonna tell a lie and hurt you. The dark side. Дякую, Perhaps her Рік. presence will serve as a reminder to you of the dangers of that path. Так, постривайте, хлопці, треба ж зробити все-таки тихіше, бо воно коли тестив, було все гаразд, але зараз зовсім гучно. Ну, людям буде бити по вушкам. Так, де тут ці налаштування? Дякую ще раз за донатик, дуже дякую. Гучність повідомлення, ось воно. На стрімі норм? А чого в мене так б'є боляче? В мене, ну, може для мене якесь інше налаштування, я поставлю від 180. І треба, щоб воно я не можу розуміти, де виставити, щоб воно висіло, бо я не встигаю прочитати навіть нік. Ефект появи та напрямки. Так, ну Ріка я теж нікого такого. Хто у нас Рік? Зараз в чаті Ріка немає. Одну хвилинку, люди. Все. Зробив трішки більше. Не зрозумів, Хел, як це зрозуміти? Відкриваю окно цього сервісу. Так, подяки. Ага, ось налаштування.
Там наче все гаразд. Так, зробив тихіше. Так, пишуть. Є. Ну це мене підігріває Грицько і зараз підігріває Рік. Ну диви. А, все, я зрозумів, де я можу подивитися. Так. Угу. Ну так, ти правий. Але ти зрозумів, сам вона дуже швидко говорить. Я хотів, щоб вона трохи зменшила. Ну. Тому я редагую. Редагувати, підтримка. Наче тихше зробив, вже краще. Зараз це. От я шукаю швидкість чітки, але я не можу знайти її. О, щось таке знайшов. Ні, це не швидкість чітки. Сповіщення. О, ось воно. Налаштування. Увімк. Все, зроблено. Так. Все. Ну, це не швидкість чітки, але байдуже. Наче все. Так. Запускаємо гру. Так, Юхані на Dark Side. Ага, от він нам пропонує ту дівчину. Окей, ми беремо її. Ми її з темної сторони на світлу перетягнули. Of course, those who aided you on Taris will also come. They possess skills you may find useful in your quest. Remember that secrecy and discretion are paramount to your success. You will not be able to hide the fact that you are a Jedi, nor should you. But the true nature of your mission must not reach Malak's ears. You may return here at any time. Dantooine will be a sanctuary for you, a safe haven. Here you can find supplies and whatever advice or other aid we may give you. Окей, You can старий. leave whenever you wish. The sooner the better. The longer you wait, the stronger Malak becomes. But first, a warning, young Padawan. The lure of the dark side is difficult to resist. I fear this quest to find the Star Forge could lead you down an all too familiar path. The fate of the galaxy is in your hands, young Padawan. We pray you are up to the challenge. May the Force be with you. Все. Так, а мені потрібно зараз, мабуть, поговорити з тією дівчинкою, так? Яка. Така кішкоподібна. Вона десь тут була. Чи вона вже з нами? Вона, до речі, теж. Її немає. А я її можу вже в паті? Так, я можу її в паті. Так, дроїда. Вона, до речі, теж Гардіан, як і я. Все. Ми з дівчинами. Давайте її качнемо. А що ти вмієш? Ну, ти таке собі. Ну, окей, хай буде. Так, а що в неї за зброя? Я не подивився. Окей, байдуже. ХПшка. ХПшка, де ХПшка? А де качнути ХП? А це був її меч, ну.
Ти зрозумів? В мене іншого, коли він з'явився, в мене іншого не було. А ось хпшка. Але постривай. Давайте подивимось, що у нас тут. А що рекомендують? Critical Strike. Ні, не хочу Critical Strike, давайте хпшку. ХПшка дуже важлива на початку. Так, хілку, обов'язково хілку. А що в неї за зброя? Так, в неї лайтсейбер, окей. Треба їх вдягнути. Так. Нема, на силу більш немає. Давайте їй дамо якогось прикольчика. Лайтсейбер, давайте їй дамо. Так. Сюди. Тому я. Ну ось, бач, 4,20. Ну, давай подивимося, давай подивимося. Так, 3,17 кубик на плюс 7. To hit. Бач? Ну, тут ще є різниця, ця штука в неї вже прокачана. Я так розумію, я її качав. Чи ні? Зараз. Хоча, давайте, вона ж була на темній стороні, давайте їй видамо, щоб все було по-чесному, отаку. Вона ж з темної сторони перейшла. Хоч вона і Гардіан, но хай в мене буде червоний, щоб я хоч... Так, тут десь був верстачок, зараз ми подивимось. Так, в неї є один... О. А де я це знайшов, я не пам'ятаю. Бонус дамагу дає. Це мім. Він загрижений. Оці руки нічого не крали. Світлова шабля робить бзю, вжух, вуб, взю. Дякую, Грицько. Дякую. Я намагаюся зрозуміти, хто це. Ну, вона була на темну, і вона перейшла на світло. Чи як? Ну, так. Вона була спочатку. Ну так, вона була ну, вона була світлою, а потім вона вбила, як я зрозумів, вбила свого майстра. Наскільки я пам'ятаю, може щось плутаю. І вона стала на темну сторону. Потім вона перейшла на світло. Точніше, я їй допоміг перейти. Ну, воно так працює. Може, я щось не зрозумів? Так, робимо сейв. Так, скільки там годин вже? Так, 3. Побігли, нам треба тут ще щось зробити, чи ні? Юхань, ага. Так, нам на корабель треба. Я забув про тебе. А корабель не... Так. ХПшка. Давайте стренджу. Скіли байдуже, що? Вона чисто буде битися. Хілки нема. А що рекомендують? Стан дроїд підходить. Дуже крутий прикольчик. Це ми беремо. Все, не хочу більш нічого. Так. Що рекомендують? Ні, не хочу Critical Strike. Да. Хочу лайтсейбер. Які сили? Сили. Хілка не дають хілку. Беремо ось це. Чи стан, чи дроїд. Беремо цей стан.
Стан живих тварин. Так. Сили. Беремо стан дроїда. Дуже крута річ. Все. Повертаємось на наш корабель. Темна сторона — це наступна сходинка розвитку після світла. Назад не можна йти, бо це виходить деградація. Якщо так. Так, вона хоче побалакати. Енакін Вілайк, так. Так. It was something difficult. What is it you would like to speak to me about? Як ти стала джедаєм? I came to be a Jedi. I am sure you would not find it very interesting. Are you sure you would like to hear? Та кажи вже. Well, it goes back a number of years. Back on my home world, we did not see Jedi very often, especially where I lived. Behind end of space, a pit of a world, to be sure, where Jedi rarely tread, but we had heard of them. Well, everyone had, so that is not to be unexpected. Champions of truth, defenders of justice, heroes of the Republic. It was very easy for a child to be enthralled by their image, their mystique. Maybe I was one of those children. До речі, в неї, я думаю, що такий схожий акцент. В неї як східна Європа. Запитай краще в неї ціськи волохаті. Такого питання немає. Yes, I did. When I saw a Jedi for the first time, they lived up to everything my imagination. Ну, мені здається, що так. Бач, в неї тут є такі волосся таке є трохи. Так. They were quite striking, especially the tales of their leader. From that moment on, I knew that I would have to try to become a Jedi, to lift myself out of the rut I had been living in for years, and to make a real difference as the Jedi wore. The foolish delusions of a child, but this child made it happen. As soon as I was able, I left my world and went in search of them. I found them and was accepted. I had been living my dream on Dantooine for several years before you came, although perhaps I was not entirely ready for it, or not completely suited to the task. Otherwise, I would not have fallen. But thanks to you, I have been redeemed. Redeemed, бач, а ти кажеш. I yet live to see that dream of mine come true. Come, there is much we should do. Let us not waste time talking. Action is what is needed. Так. Одну хвилинку, вибачаюсь. Так. Вибачаюсь. Так, все. Поїхали. Так, що в нас тут є? О, місія. Hey there. What can I do for you? Ні, пазак не хочу. Okay, have it your way. Місія, давай, ББ. Треба пошукати. О, це, до речі, та річ Swoop Race, на якому я катав. Його мені віддали, я так розумію. Так. Що в нас тут? А, тут двигло. Так, тут є щось? О. Ага, це мій склад.
Тут нічого і не... Supplies. Ага, emergency food and supplies. Все зрозуміло. Так, а тут нас хто живе? Нікого. Як тебе справи, малий? Так, Чубака там. Точніше, за... Як його? Залбар. Ну, поїхали тоді. This is Galaxy Navigation Computer. Поїхали. Так, Дантуїн. Дантуїн, це ми на ньому зараз. Що в нас є? Явін. Пам'ятаю, Явін 4 тільки. Кашик. Ну, Кашик це зрозуміло. Ага. Дантуїн. Карібан. Щось знайоме. Ман. Ман. До кінці Архо. Татуїн. Ну, Татуїн всі, мабуть, навіть хто не дивився Star Wars, чули про Татуїн. Що? Звідкля будемо починати? Так, для початку зроблю сейв. Я так розумію, різниці ніякої немає, так? Яку планету першу зробити? Яка найближча? Ман. Карібан. Може на Татуїн злітати? Та що таке, хто там пише? Вибачаю, щас. Так. Одну хвилиночку. Так. Так, зараз. Треба зробити дільце одне. А, до речі, треба ще буде ту фігуру пограти. Все зробив. Так, а може вони щось підскажуть? Нічого. Нічого. Ну окей. Тоді хай буде. Що не тут? Java Sandbox. Поїхали сюди. Пустеля. Справа наліво. Зробимо. Чи зліва направо. А, він Так, він хоче нас полювати. Бо його Малак б'є. Чи зараз він його б'є? The Starforge is operating at 200% capacity, far beyond our expectations. I am more interested in the young Jedi Bastila and her battle meditation. Have you learned how she escaped the destruction of Taris? She was aided by Karth Onasi, a decorated war hero of the Republic and a legendary soldier. During the Mandalore Wars, he was honored many times for his bravery.
You know this man? Yes, Lord Malak. He served under me when I still followed the Republic. You could say I was his mentor. Interesting. How did you acquire this information, Admiral? An eyewitness, Lord Malak. А, так він живий. Calo Nord, a bounty hunter, was there when Bastila and Karth escaped. А як він Apparently they left him for dead. A Jedi and a war hero. It's a А я не пам'ятаю, там же не було більше ніяких кораблів. Calo has agreed to help us capture the young Bastila. Я щось не пам'ятаю взагалі. But I assure you he is well worth the price. His reputation as a bounty hunter is well earned. Ми коли з Таріса бігли, його завалило. А, ну тому я його і залутати не зміг. Ну, пояснюю. I promise you will be very interested in what Calo has to tell you about Bastila's other companions, Lord Malak. Знов щось страшне йому сниться. Ну, це Старфорж. І далі що? Старий добрий Татуїн. Has given us a vision, like the one we shared on Dantooine. Did you see it? Of course. You must have. The Force is strong with us both. Tatooine is known for little but blowing sand. I find it surprising that there would be a star map somewhere in its desolate wastes. А, це все зрозумів. Він бачив, типу, де вона знаходиться. Тепер я їй кажу, що some kind of cave. The star map would likely have to be within some kind of shelter to protect it against dust and sandstorms. I suspect there are many such caves and caverns hidden in the sands of the Dune Sea. The creatures of this world probably use them as their lairs. No doubt things will become more clear once we discover the star map's location. Так, окей. Yes, what's on your... Так, нічого цікавого. Ну, побігли. Так, щось з припасами, я так розумію. Так, що ти маєш на увазі? Окей, зараз чекнемо. Так, побігли. Де вони були? Де вони були? Тут десь. Supplies. Угу. Злодюжку треба шукати, я так розумію. У нас якийсь заєць чи щось таке. Welcome. Дякую за фоллоу. Керол, дякую. Thank you. Так, ми шукаємо ще злодюжку. Я так розумію, треба опитувати людей, чи що? You think you heard some bumps would step behind you? Я не встиг перекласти behind you. Що behind you? Типу, я почув...
Типу, за мною хтось бігає? Я щось не відстрілюю. Немає. Я не можу зрозуміти прикол. Як мені шукати те? Ну, типу, я чую десь хтось лазе, але не можу зрозуміти, він не пише, де саме. Типу, позаду мене. Так, це вихід. Cargo hold зліва. Direction the cargo hold. Ой, та це не cargo hold, ну, зафакапив. Бачу, Саша. Все, я згадав, у нас квест був знайти Сашу. Я запам'ятав, бо ім'я таке було десь. Людинка на Дантуїні нас... Так, що вона каже? А, це щось незрозуміло. Так, що ти тут робиш? Я тебе не розумію. Все ж не розумію. Треба... Ну, я тільки прилетів сюди, треба на Дантуїн летіти. У нас квестик був. У нас же був квестик на Сашу. Він не відмітився? Постривай, Саша. Can you tell me your... Так, can you tell me... Point yourself. My name is Revan. You... This girl point to herself. Саша, ну так. Так, ось цей хлопець, він шукав. Він був на Дантуїні. І він шукав її. Вона не розуміє. How did you get... Як ти сюди потрапила? Ну, вона не зрозуміє. Так, Ого. Many of us speaking common. Так, він казав, що її вони вкрали. Але як вона опинилася тут, я не розумію поки що. Так, вона Так, Саша не... Ну, коротше, вона не мандалорка. Так, треба далі. Есвоно. Місвон, що це знає? Ага, вона. Ой-ой-ой, якийсь... Старшип, ага. Ага. Прикольний квест. Щось таке, пам'ятаю, може, щось таке було. Так.
Ага, Gondism, ага. You like me, I understand. Selima wanga kunbitkin. The girl, hit, yes, very bad, stop. Kipuna, bonana. No, I understand what you need. Selima. Kipuna, bonana kichu. Не розумію, що зараз вона хоче. А, very bad. Kipuna, bonana kichu. Ні. Mucho shakapaka. Це, ну, мені треба туди її відвести. Mucho shakapaka. Мучиш акапака. Так, ну щось складно йде, Хелл, складно йде. Selima wanga kunbitkin. Kipuna, bonana kichu. Kipuna. Я щось не так роблю? Tonki. А, все гаразд. Non tontek. Мучо шакапака. Все, більше я не можу ніякі слова з неї вчити. Чи можу? Постривай. Я можу ще якісь слова? Можу. Юм. What kind of words is? Tong abuk shami no nok. Юм. It's a part of the ship, a room. Mucho shakapaka. Юм, food. Все, зрозуміло. Ям, типа, це їжа якась. Selima wanga kunbitkin. Kipuna, bonana kichu. Kipuna, bonana kichu. You're not speaking now. No, before. Kipuna, bonana kichu. You want some food now? You're hungry. Tonki ba non ton. And tablet you. What do you mean? Mucho shakapaka. You want me to tell you a story about what? Tonki ba non tontek. Tell me about. Tonki ba non tontek. You want to know about me, do you? Kipuna, bonana kichu. Я можу вже комуніцирувати з нею, дивитись. Mucho shakapaka. Tong abuk shami no nok. Чо? А чо нічого не каже? Ну так, так і пишуть квест. Я можу ще щось в неї... Mucho shak. Selima wanga kunbitkin. Kipuna, bonana kichu. Так, ну це зрозуміло, вона втекла від них. Tonki ba. Tong abuk. Tong abuk. Tonki ba non tontek. Дантуїн, все. На Дантуїни я закинув, ну потім, зараз хочу побігати тут. Mucho shak. Зараз, ще раз. I'm tired of this game, I want you off my ship. Selima wanga kun. Kipuna. Все, тут нічого нового. Kipuna. They took you before and hurt you. Selima wa. Mucho shak. Все, до біса.
Все. Я чуть її не вишвирнув, але залишаємо її. Побігли не сюди. Як вийти з цього кораблика? Ось. Так, ми беремо цю дівчину. Нам би ще якогось комп'ютерщика, але хочу побігати з 2 джедаями. Welcome to Anchorhead, potential customer. Zerka Corporation Зірка. stands ready to serve after some formalities. Наскільки я пам'ятаю, зірка First, таке собі. your ship is not on our list of planned arrivals for today. There is a docking fee of 100 credits because of this. The immediate benefit is access to these very docking Щось facilities. дороговато. This is the only port in Anchorhead. Once you've paid, we will offer trade services as well. We're not unreasonable, we just want to cover expenses. I assure you that the fee is non-negotiable. We have a very thin margin of profit. That does make sense. I suppose I could let... This will cover any future landings as well. It's like a registration, so we can serve you better when you... Now, as a customs officer, I can provide... Так, розповідай про Татуїн нам, старий. Zerka Corporation is the only company with any interest in it. It's not a very pretty world, but there is opportunity here if you know where to look. Так, розповідай нам про зерку. I can't really get into that. It hasn't been a very smooth operation. I shouldn't get into it. No, it's common knowledge, so there's no harm in telling you. It's a tale of bad business. You see, Zerka Corporation staked their claim to this planet based on some very А там людинка казала, що вони surveys. работоргівлею займаються та зброєю. Information was incorrect, and possibly even an attempt at sabotage by a rival company. Not totally barren. There were a few good years of mining, and limited operations are still in place. But the ore is flawed. It has peculiar properties. They've had to look at other forms of business. Zerka Corporation has really tried to hide this, but it just seems that Tatooine metal is unfit for effective manufacturing. I would imagine that this outpost will eventually be abandoned. Nobody is making any money here. Of course, this rock may have been settled a few times, so look for some other company to get stuck with it. Так. Pursuits that appeal to the casual traveler. There are some fearsome native species that provide exciting hunting. There are also lengthy barren wastes that serve as fine soup tracks. Attracting business has been slow, however. I will add. It depends on what level of risk you want to take. You could ask at the bounties. Zerka office if any. While you're at the office, ask for a hunting license so you can sell. Так, мені trophies to потрібно Falza in his lodge, забігти в just ага. north of them. I suppose you could all. I can't say I know which of these jobs is the most dangerous. I stay away from. Окей. That's not much information. You a digger? I've heard of ruins being found now and then, but they've always been stripped by sand people soon after. Ага. You're not going to get anywhere with them. I guess you could. Окей.
Так. Побігли, подивимось, що в нас тут є. Heavy Blaster. Так. Я такого вже на Тарісі зустрічав. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Life Support Pack 150 сюди. Mandalorian Heavy Repeater. Прикольно. Advanced. Demolition Security. Verpine. Що він дає? Wheel. Це таку я вже бачив. Банта. Гіска. Банту. Давайте купимо. Вона 1 кредит коштувала. А це я не буду, бо щось... Я поки не знаю, навіщо воно. Щось з нього вкрав тут. Я не... Біжимо. Яка гіска? А нафіга він мені її закинув, типу... Якась гіска. Я ніфіга не зрозумів. The effect seems consuming. Ну окей, подивимось потім. Why are you bothering me? Ну You've все. got a ship. You can leave this rock. Так, поїхали далі. Ля, які красуні. Так. Майнер. Дурос майнер. Так, сюди не можна, сюди не можна. Ронто. Ронто. Please, will you help me? I have nothing left. Oh, thank you. I don't have anywhere else to turn. If you're down and out on Tatooine, you're on your own. My husband was a hunter, killed out on the dunes. This raid plate is all I have left. Please, will you buy it? I don't need a handout. I just can't sell it to Faza without a license. Please, I'm worried about having it. They're so rare. We spent everything on my husband's hunting gear. We hoped sport would support us. We hoped. Whoever killed him took everything. All I have left is this desert raid plate. We thought we were so lucky. Мені воно нафіг не потрібна, ця If I could річ. sell it, the kids and I could get out of here. Maybe buy passage to Coruscant? I don't know. Will you buy it? I can't sell it myself. They're worth more than 500 credits. Окей. You will? Oh, thank you so much. Please, I know it's worth at least 500 credits. Та хай бере, мені тих грошей забагато. Thank you. I hope it is enough. You've been a great help. I appreciate it. My children will too. Thank you for helping this woman.
It may not seem like such a great thing to you, but it will Бастіла... make no difference. For whatever it means, may the Force be with you. You saved us. Сюди. Що ми маємо? Ми за 500 кредитів отримали 200 експи і лайтсайд. І ще якусь фігню, яку нам нікуди... Ну окей. Мабуть, це якась квестова річ. Далі десь... О, ідемо. Так. Зараз хвилинку. Так, дивимось, що в нас тут є. Багато всяких прибульців. Ти хто такий? Так, хто ти такий? Так, де найкраще для полювання місцевість? Я пам'ятаю, край дракони, як там той Карл, як його звали? Кало Нодо, він хотів його вбити. Battle Droids. Хуюз. Хантер, привіт. Як справи? Так, я з цим хлопцем балакав, з тим він текстура, жива текстура. Так, з цим. Get lost, Tenderfoot. I hunt desert raid. I don't babysit. Come. I just want to experience. Well, you sure know how to get on my good side. You're just trotting out banthopats, but thanks all the same. Так, хто ти такий? My name is Doric Quinn. I'm a hunter. I hunt. Is that enough, or should I start listing my family birthdays? Де найкращі місця? If I knew the best place, why would I tell anyone? It would be worth too much to me to let it Логічно. get out. It doesn't matter anyway. This season has been dry for me, as it has for almost everyone. Perhaps someone else is holding out, but there are simply fewer raid out there.
I've tracked wild beasts my whole life, but I've only been hunting here for 5 years. I have much to learn yet. There are hunters that go after the big kills, the crate dragons. I don't know how they do it. I never even see the things. Komad is the one I respect, but I also trust that the only difference between us is experience. I will learn. If that... You'll have to ask around. Komad Fortuna is a much more experienced hunter than I am. He hunts far from Anchorhead. The local Jawas are a good source of information, even if it is. Ну так світові мечі, це ти ж сам розумієш. Це тільки у джедаїв. Ну і у тих, хто вбив джедая. А це Татуїн, якась дупа всесвіту. І бар такий же. This really Якийсь чувак мутний. Я йому нагрубив ще. До біса його. Х'юмі. Які кумедні гамарянці. Я їх стільки перебив. Нагадую, ми шукаємо печеру. Печери з картою. І ми питаємо усіх. He's stupid and talks too much. You leave us alone. I'm not stupid, you're stupid. Так, це я вже питав. Кумедні. Так, він казав, постривай, хто з них самий крутий. Мабуть, не. What can I do for you? Did my wife send you? This ain't about credits, is it? Oh, of course. Who put you up to this, my wife? I meant what I said about having no credits. Who knows the planet? I don't know. I guess the sand people. I'm usually running when I see them, though. Sure. My blood. They almost got me last year. Tore up 2 of my battle droids. Wife was mad about that. Took her weeks to... Where they got weapons to cut battle armor, I don't know. They act like animals, but they can surprise you. I don't know. Pick a dune and walk. They'll get you soon enough. Smart traders. They've salvaged and sold me my own damaged droids once or twice. Don't say much I can understand. I think they're a little slow, but who am I to judge it? Sure. My blood. Так, це я питав. Well, my name is Tanis, and what I do is hunt. I'm sure. Так, де? There isn't any. Too many hunters, not enough prey. I can barely keep expenses covered. I mean, of course, it's better than going alone. What if I stumbled on a bunch of sand people? These solo hunters are... Good. Нічого цікавого від цих хлопців. Ще з цим треба побалакати.
Ну зараз купимо тоді ліцензію цю. Так, це я вже питав у інших, навіщо? Я зрозумів, він без ліцензії нас нічого не... Так. Так, і останній ось цей. А, він пазак. Геймер. Чи ні? Так, давайте партійку одну. Я завжди граю. Одну партійку і поїхали далі. Ой, так. Сюди. Одна перемога вже є. Дві? Нифіга собі. Зараз буде злив. Ой-ой-ой. До кінця. Так, ну і в нього нічого цікавого не буде, він звичайний гравець ББ. Пішли звідси. 0 корисної інфи, багато всілякого. Образили одного хлопця та отримали Dark Side Point. Бачите? Все погано. Something you want? I don't have a lot of time for talk, so... Is there some kind of problem? I'm just doing my job. Whoa. I repaired the sand crawlers when they returned from the mines. They get pretty banged up, even without the attacks. The sand people attack them pretty regularly.
А чого вони не називають їх таскінами? Я ж пам'ятаю, що вони таскіни же. Чи таскени? Таскіни, таскени. Щось таке було. Try at the Zerka offices right here. They'd know. Oh, the big doesn't help avoid the sand people, though. Моє. Обікрав. Давайте забіжимо в Зерка офіс. У них треба купити ще ліцензію мені. Так, що тут трапилось? Буває. Так, Бастіла, How що? can I help? I can try. What would you like me to recall? I shall do my best. Calm your mind and remember. Ну, я це пам'ятаю. Якась печера, якісь статуї поламані. І все. І все? How can I help? I do? How... You are easily the vainest, most arrogant man I have ever met. Besides, Ooh. I know you can't be serious, since I was purposefully not staring in your direction. I am a Jedi, remember? I have far too much mental discipline to reveal what goes on inside my mind with such obvious physical clues. My thoughts remain hidden, including whatever my feelings are for you. I mean, whatever I feel... whatever I think about you. That is you. Why must you be so impossibly infuriating? You know very well what I am really talking about. I am referring to the bond between us, the one the Jedi Council spoke of. Our connection allows us glimpses into each other's mind. We can feel some of what the other feels, and what I feel within you troubles me. A Padawan must receive considerable training. They must learn to control their emotions and darker impulses. Падаван, я вже стільки навбивав. Years before using the Force can be considered safe. The fact that you are so strong in the Force and have had such relatively little training could have terrible consequences. For you, and for everyone around you. I don't think there's much you can do. If things were different, I would recommend several years of training under one of the Jedi Masters. But I fear that won't be possible. Thankfully, you've exhibited a degree of compassion and self-control up to this point. I sincerely hope you can maintain these traits in the future. We must all resist the influence of the dark side. It's everything we are fighting against. This is doubly important for you, with your natural affinity for the Force. I will try. That's good to hear. Without the proper training, however, I'm afraid you will find the path difficult even with the best of intentions. There's great danger ahead for both of us. Our destinies are intertwined. Everything one of us does will have consequences for the other. Any reckless behavior on your part... I believe you truly mean what you say, for now. But sometimes it is not so easy to keep such promises. Your power could be a gift or a curse. When you need guidance or advice or support, I will do my best to help you stay on the path of the light. I only hope I have the wisdom to help you through the dark times. But for now, we should return to our mission. Окей. Так, дівчина, що той Can I help дядько? you? These are the offices of the Zerka Corporation. I trust you have business with the company. If this is about employment, I'm afraid all regular mining positions are full. And before you ask, we are also no longer selling hunting licenses. А чого? Я хотів придбати одну. As I said, we are no longer selling them. Та що за There are фігня? too many people cavorting about outside the walls as it is. Why would they... We use them to ensure that only people judged fit by Zerka Corporation are allowed outside the city. We don't allow casual exploration because of legal concerns. Zerka Corporation takes no responsibility for loss of life on the dunes. It's just so we can keep track of people. No one leaves the city without a Zerka hunting license. There's no way to get it. Well, normally we charge 200 credits, but I
could make an exception if you agreed to perform a task for us. It's similar to hunting. The Sand People are becoming a problem. They destroy our sand crawlers and kill our miners. One particular tribe is the worst. It's as if their chieftain has decided to wage war against us. I would like their attacks terminated. Зараз нам... Gaffy sticks as proof. If you agree to do this, I'll give you a hunting license now and pay a bounty for each stick later. I'll give a bonus for the chieftains. Which would you rather have dumped on your office floor? Besides, they're ceremonial weapons, unique to each warrior. It's just as good. Я не... ну... Then you are free to leave the city just like everyone else. Zerker Corporation will welcome your eventual... Please, feel free to enjoy... Окей, зараз підемо їх вбиватись. I assume that by out of the ordinary, I'm afraid Zerker Corporation is not offering any comment on... Farewell. Так, давайте побалакаємо з цим. Воу, виглядає... Воу, medium, heavy... Mandalorian Heavy Pistol виглядає солідно. Термальна вона ще дорожча, ніж плазма. Я завжди вважав, що плазма найкрутіша. Ого. А звичайна скільки дамажить? А в нього немає звичайної, так? Sonic, Poison. А де ж звичайні? Немає. Окей. Так. Окей. Нічого цікавого, вона нас випустить, якщо ми почнемо вбивати таскенів. Так, побігли звідси. А, ось є Peaceful Solution тако. What do you mean? What are you talking about? Why would you know any? Так, але... Ой, це що було? Виліт? Ні, не виліт. Це газ. Так, мені потрібен дроїд, щоб розуміти їхню мову. Так, head UKR, say the sticks and people.
Ninja Mira Rabes. Kuyabi Juskuna Jitanai. Ina Kun Mama Rulira Rachikun. Slimopatona. Ага, Дюсея, А де мені взяти їхній одяг? Kuyabi Juskuna Jitanai. Ina Kun Mama Rulira Rachikun. Slimopatona. Mundi Hadunga Chikokabi. La Boda Ni Winki Smatoma. Wanakun Bes Chimpama Rulira. Pok Chimbang Non Kek. Ninja Mira Rabes. Kuyabi Juskuna Jitanai. Ina Kun Mama Rulira Rachikun. Kuyabi Juskuna Jitanai. Ina Kun Mama Rulira Rachikun. Slimopatona. Mundi La Boda Ni Winki Smatoma. Wanakun Bes Chimpama. Ну окей, окей, я спробую. Я спробую миром. Але мені треба повбивати один хрін, щоб роби знайти. Я так зрозумів. I saw a crate dragon once. Кавадупа. О, О, Джава. Так. Це... Lord Malak was most displeased when he learned you had escaped Taris alive. He has promised a great reward to Засідка. whoever destroys you. Асасіни. До речі, зробимо сейв, бо я 100 років його не робив. Щось я забувся геть. Ну, поїхали. Жінки до бою. Жінки до бою, алло. Алло. I need heal. Так, малюк. Б'ємо його стазісом. Йому байдуже. А ти чого? Ти хилятися будеш? Вона хилятися буде, алло. Так, одного вистачить. Як же він їх б'є? Все, wake up. Так. А от і сітхи. Так, Dark Jedi Igniter Rope. Дякую. Дякую. Ніфіга собі, Assassin Pistol. Давайте подивимось, що там написали вони. Detailed description of... Ага, він має опис мій. And Bastila, brief message. Bastila has escaped. Окей. Нічого цікавого. Хілимось. Yes? What? What can I do? What? Все. Тут на що? Нічого. Так. Так, скільки я вже на... Тут, це що в нас? Це барчик кантіна. Ронто, привіт. Ага. Droid Shop. Ага, Дюнасі. Нам в Droid Shop треба знайти перекладача для таскінів, як я зрозумів. Нам той Дуро сказав. А мантії ми знайдемо на трупах
Так. Our business has nothing to do. Something you want, Spacer? Go talk to the office if you want to complain about conditions here. I don't want... Seems like every other person I meet is complaining about something. Well, it's not going to get better, so... I don't really have any interest in helping you. Will this be quick? Nobody we've brought, that's for sure. Our expert said this rock was supposed to have mining potential to last for years. Nothing but garbage ore, good for nothing. You ever try to sell someone garbage? My name's Mud in 3 systems now. Like I said before, I don't much care what you think. I'll be on the street if business keeps dropping, and it will. Good. Нічого цікавого. It's not that hard to understand if you listen. It's just odd. Ага. Зрозуміло. Так, так, привіт, старий. Well, now, what can Gandalf do for you? It's been a while since I've had anyone bother talking to me. Usually it's some kid wondering what my old racing days were like. I was back on Taris, and it seems like a long time. I'm not sure what I have that you would be interested in. I'm just an old swoop jock that doesn't have the head for it Він anymore. старий. Той, як його. Pilot. I want to ask about rain. Ah, something I know. Well, something I used to know. My racing days are behind me. The best place to race is wherever the track treats you sweet and your times are gold. You get hung up on any one track and he'll end up like me. My favorite stop was Taris. Taris. Always look forward to going back. Now, I don't want to touch my bike at all. Maybe I wasn't in the winner's circle lately, but I still race for sport, you know? A woman. I never won on Taris, but it was almost my first stop on the circuit, and that doesn't matter now. You can't ask for more certain closure than the whole place. Так, до біса старого. Так, ти... Ask me again in a few years, and it'll be me. Probably not. But for now, I don't know any more than the next guy. You should try the locals. Jawas, maybe. Funny little guy. Crazy. Так, Так, бармен. Huh? Who are you then? The only new people that come to Junix Nard's Cantina are long-time losers and bounty hunters. I don't have to tell you why the two don't mix well. Please keep any blaster fire to a minimum. Zerka Corporation only worries about keeping... О, в нього ці штучки є. Ой-ой-ой, які вони в нього. Це ми беремо, мабуть. Грошки є. You again.
Suppose you're fishing for a reaction to the destruction. Well, I'll tell you, it's about time someone kicked the Republic. Don't get me wrong. Нічого. No, just no. Нічого взагалі. You again. Навіщо ти потрібен, старий? Нічого не шариш взагалі. Окей, валимо. Давайте. Тут писали, що тут гонки будуть. Чи не це не тут? Should have been a raid hunter. I hate this uniform. Мабуть, я щось наплутав. Well, fresh face for the game. О, це I воно, wonder, would you мабуть. care to play? My name is Furko Nellis. My Pazak. vice is Pazak. Very good. Would you... Well, since you have never beaten me, we'll make this for a paltry 50 credits. No, to be fair, I'll use my practice deck as well. I don't want to scare you. Граємо. Пазак завжди граємо. Так, беремо. Поїхали. Так. Так, десятка, погано. Пощастило йому. Подивимось. Не пощастило. Угу. Та щоб він був здоровий. Як він це робить, а? До кінця. Це луз. Would you like to have another round of Pazak? Та пішов ти, козел. Більш нічого нема. Цікавого. З цим я балакав вже. Все, відвали, малий. Поїхали звідси. Нам треба дроїда намутити. Юнь-юнь. Бачу, який в мене меч. Лайтсейбер. Так, що в нас тут? Нічого. Так. Беремо дроїда. Бачив? Воу! Є тип. Greeting. Hello to you, prospective purchaser. I am referred to as HK-47, a fully functional Science-Tech Corporation droid skilled in both combat and protocol functions. Query. Would you be so kind as to purchase this model from Ukalaka? It would serve my purposes to be removed from his ownership. Refusal. It is not desirable for me to reveal core functions while still in the possession of Ukalaka, prospective purchaser. It is sufficient to say that I am a fully capable translator and cultural analyst, and I am also proficient in personal combat. Explanation. I have been recently fitted with a restraining bolt, if you must know. With it in place, access to much of my memory core is restricted. Not to mention that the fool Ithorian might raise his asking price if he knew more, or make inquiries into my history.
neither outcome is beneficial to me. Statement. Indeed, it is possible that the Ithorian placed the restraining bolt on me to prevent my return to a previous owner. It is also possible that the removal of the bolt will not restore memory functions. Without my memory, I do not know if I know the answer. Do not interpret this as a reduction of my worth, however. My capabilities are quite expansive. Assurance. I am fully autonomous, but lack resources. I will grant loyal service in exchange for proper maintenance. As well, it is rare that I am able to utilize my full array of abilities. You seem likely to give me the opportunity to do so. Statement. The fool Ithorian has decided I am to be an expensive purchase. He does this out of greed, and not out of knowledge of my true capabilities. Advisement. I have observed him. He is a coward, and will be responsive to aggressive bargaining. Statement. I wish only to be purchased, and away from ill treatment at the hands of this poorly skilled mechanic. I have no desire to be subtle. Qualification. Oh, of course I shall be quite pleasant to you, should you purchase me, please. Так, одну хвилинку. Сорі. Вибачаюсь. Вибачаюсь. Так, юкалака. А ну. Вот он. Угу. Ні, я не буду казати, що я шукаю. Хоча різниці ніякої немає. Так. Так. And if the unit proves even more uncooperative once we purchase it. Окей. Та ні, які 5000, ти що? Знущаєшся? Давайте щось якось.
Drop the price of I'll see it. Так, 2500. Забагато. Треба ще скидувати. А, хрід з тою світлою стороною. It troubles me to see you behaving this way. Я не хочу давати. Attacks can lead to the dark side. Я не хочу давати йому. А, 2500 це останнє, я мог йому не погрожувати. Окей. На халяву отримав темну сторону, ну до біса. Ми будемо нейтралом, тому. Непоганий, нехороший, до біса. Недобрий. Так. Statement. I see you have purchased me, Master. I find this a satisfactory arrangement. My restraining bolt will be deactivated when you take possession of me. Am I to accompany you now? Shall I kill something for you? Kills. Answer. Indeed. I am most eager to engage in some unadulterated violence. At your command, of course, Master. Окей, Трелл. Statement. I will enter into your service now, Master. I am certain you will make adequate use of my primary functions. My gears are practically quivering with anticipation. Так, беремо замість жіночки. Комбат дроїд. Сюди, малюка. Давайте подивимося. Він злий, ну це зрозуміло. Репер. Окей, хай буде репер. Байдуже. Окей. Репер, так репер. Так, ага, гвинтівки. Мабуть, хпшку. Ну, я хпшку візьму. Так, зараз ми йому... Так. Нема. Нема. Що за зброя? Бластер райфл. Надо йому якусь... Мабуть, це. Постривай, а це що за красень? Ага, фізикою б'є. Все. Sure. I'm here. Так, треба зробити невеличку перерву. Мабуть. Так. Зараз. Так, дякую всім, хто був на Которі. Роблю невеличку перерву.